Сумчани продовжують мітингувати проти встановлення загальнобудинкових лічильників. Такі нововведення від Суми газу люди називають безглуздям. Хто протестує проти газовиків цього разу – далі. Ні загальнобудинковим лічильникам. Мешканці багатоповерхівки на Героїв Крут 36, колишня Черепіна, з 8 ранку зібралися на мітинг. Мовляв, днями газовики попередили їх про встановлення загальнобудинкового лічильника. І люди вирішили будь-якою ціною перешкодити Сумгазу, якщо ті з'являться в їх дворі. Ми їм не дамо ставити. А хто? Ми не хочемо. Народ не хоче ставити лічильники. Люди скаржаться і так ледь виживають на зарплати. А з такими газовими новаціями взагалі не знають, як платити по рахункам. Хочуть, аби у кожній квартирі стояв окремий лічильник, а не один на всіх. Ми проти установки домових счетчиков, тому що, согласно закону о коммерческом учете газа, вони обязаны установить бесплатно все индивидуальные счетчики. Якщо ж загальнобудинковий лічильник на будинок встановлять, то платіжки отримуватимуть із захмарними сумами, переконані мешканці. До того ж, платити доведеться і за сусіда, адже лічильник розподілятиме спожиті кубометри газу поміж всіма квартирами. Як я ціле літо я на дачі, то я буду платити за тих, хто пече пироги, чи, вибачте, гоне самогон, я за тих повинна. А квартирантів у нас тут багато у будинку, теж вони не зареєстровані, я буду за них також платити і все. Звісно, я проти. І це безглуздя, я вважаю, загальнобудинковий лічильник – це безглуздя, яке ніякій логіці не підлягає. Чергувати у дворі люди обіцяють до вечора, аж поки у газовиків не скінчиться робочий день. До слова, у них є з кого брати приклад. Мешканці Люблінської 28 днів сиділи без газу і отримали перемогу у газовій війні. Лічильник газовики тут так і не встановили. Газопостачання ж людям відновили. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.